11-річний Олександр Ільчук приніс на перше щеплення проти сказу кицьку. Кицю звати Нюша, вона з нами вже живе 6 років. Ми її купили, вона була саме некрасива, але там було багато котенят. Ми там лишилися, вона одна така, і от така хороша виросла. Ми її відправляємо на літо і на теплі дні до бабусі в село. Боїмося, щоб ми не заразилися. Ця киця, щоб все було добре, щоб вона не була в сказі. Вакцинувати тварину проти сказу необхідно не частіше одного разу на рік, каже заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. З минулого щеплення собаки Віталія Редика минуло 11 місяців, тому його не вакцинували. Це порода чау-чау, йому трішечки більше, ніж півтора року. І щеплення, наскільки нам пояснювали, це досить такий район близький до лісу. І все-таки можуть бути якісь тварини, там трошечки далі і поля якісь, і ліс. І тому, можливо, все-таки для профілактики від такої хвороби, як сказ. Тому я думаю, що це правильно. Анна Толстіхіна прийшла з домашніми улюбленцями – Няшкою та Плюшкою. Розповідає, їх підібрала на вулиці. Маленька у нас вже довго, десь 5 років живе, а великого ми тільки в жовтні взяли, з вулиці підібрали. Я спочатку його довго годувала на зупинці, а тоді взяла. Прочитала в оголошенні, чоловік надіслав повідомлення у Вайбері, що будуть робити щеплення. То і ми вирішили зробити. В першу чергу для безпеки тварин. Своїх питомців. Для щеплень домашніх тварин використали вітчизняну вакцину, каже Дмитро Романець. За його словами, сьогодні їх отримали 88 тварин. Поряд з мікрорайоном Озерна на території Хмельницького району встановлено 29 січня захворювання собаки на сказ. Ця собака утримувалася на одній із приватних організацій, яка знаходиться на території Хмельницького району. Оскільки дана територія межує з мікрорайоном Озерна, наша установа проводить профілактичне щеплення проти даного захворювання. Завідувач відділення особливо небезпечних інфекцій державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Віталій Вовчарук телефоном розповів, 4 особам з Хмельниччини в цьому році призначили щеплення проти сказу. Станом на 25 січня звернулися за антирабічною допомогою 73 особи. Із них були покусані собаками 56, покусані або оцарапані котами 16, один покус наніс хом'ячок. З них призначені щеплення були 4 особам. Від початку 2020 року на Хмельниччині зафіксували 8 випадків сказу в тварин, каже головна спеціалістка відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в області Ганна Замрій. Вакцин для людей в області проти сказу вистачає. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.